Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Як ви ставитесь до росіян? Я їх ненавиджу. Чесно, я от, може, звичайно, так не можна казати, але бажаю от всім, хто за оцю воєнну операцію, я бажаю їм смерті, чесно. Це, ну, хоча мама каже, що так не можна казати, але ну, я їх ненавиджу. Я бажаю їм всього того, що вони принесли нам. Нічого більше, всього того самого. До росіян ми ставимося, знаєте, підступний ворог. Насправді, отаке зло, яке бажано б викорінити, і у них немає шансів, насправді. Дудаєв сказав правильно, коли він боронився і його багато разів зрадили ті самі росіяни. І коли вони зараз говорять, давайте, можливо, сідаємо за стіл перемовин, про щось домовляємось, але це вже було багато разів. Це зрадники. Вони зробили, ну, в 21 сторіччі неможливе. Вони зрадили, ну, майже весь світ. Вони підписали домовленості. І те, що вони виробляють на фронті, те, що я бачу, це таке, знаєте, безглуздя, це така осатаніла, така ненависть, нерозуміння, що вони роблять. Коли на Авдіївку викидується 70 кабів, а це страшна річ, каб – це страшна річ, тому що я бачив, і нас бомбили багато разів, але каб – це просто щось неймовірне. І чого вони досягають? Знищити цілу націю – це безглуздя. Тобто зупинитися, переосмислити це для них недоступно. Так, я не знаю, я думаю, що ця нація, вона приречена. У них немає майбутнього, вони не хочуть домовлятися, вони не хочуть думати про майбутнє своїх дітей. Тому що, а куди далі? Ну, от, вони вперлися в цей тупік. Зараз найкраще, що може бути для росіянина, це відійти, щоб там не було, відійти, репарації, вибачення і намагатися знайти ці шляхи, які вони вже втратили. Ну так не може бути. В 21 столітті це не пробачається. Війна з Європою не пробачається. Безглуздя. Безглузді люди, вибачте, але безглузді люди. І досі, вибачте, але тупі. В мене є декілька, на жаль, не дуже хороших прикладів, коли деякі росіяни, ну, які були там родичі, колег, чи просто близькі люди, які говорили, о, у вас там в Києві війна почалася, придивіться нам якісь квартири, це зараз же у вас нерухомість впаде в ціні. І ти просто розумієш, що це, ну, не можна. Одна справа, коли ти це бачиш по телевізору, і там якісь конкретні такі випадки або винятки, ну, прям дуже гострі. І розумієш, що, ну, це просто якийсь треш. Ми не спілкуємося, в нас нікого немає з росіян, десь дуже-дуже далекі родичі, але вони, ну, це єдині просто, мабуть, серед просто мільйонів людей, які більш-менш там щось розуміють, але вони про це мовчать. Проте я ж кажу, що так, щоб сказати, що ми з кимось спілкуємося, ні, і, на жаль, це не просто осад, який там залишився, як в анекдоті, а це реально ситуація, яка з нами відбувається, яку ми відчуваємо щодня на собі. І, ну, немає ні прощення, ні, ну, це не може вилікуватися, бо стільки полегло людей, стільки дуже багато лиха нароблено, тому і ми тут, ми в своїй країні, тобто це ж вони прийшли сюди. Ми не запрошували, ми не звали, тому це назавжди цей біль. Ну, я можу побажати всім росіянам одного, вслід за русським воєнним кораблем. Більше нічого. До чортової матері хай йдуть. Не будемо ми ні братами, ніким. Як би там не було, я вважаю, що до 14-го року, колись до 22-го року, якесь було ставлення більш-менш ще позитивне, бо все ж таки сусідні країни. Але я вважаю, що як і з нацистською Німеччиною, ще десятиліттями або століттями будуть згадувати те, що вони тут накоїли, і пробачення їм не буде ніколи. Я вважаю. Дякую. Дякую дуже. If you like this video, you can subscribe my Patreon. And if you have some questions that you want to ask Ukrainian citizens, you can write this in comment.
Що хочу сказати про росіян, да? Навального, чесно кажучи, я не цікавлюсь, мене це не цікавить, ця тема. Але про росіян хочу сказати, знаєте, все-таки ми нація, да? Українці і росіяни. Дуже багато нас живе де? На Україні росіян. І дуже багато от моїх родичів, які живе в Росії. Я не можу сказати, на початку війни це було щось страшне. Вони писали, які ми погані, що ми нас звинувачували, самі значить, це зробили, а нас звинувачували, що ми винні в цій ситуації. Але ви знаєте, я з такими своїми родичами перестала розмовляти, тому що що я казала, що це не ми, вони не чули мене. Але я, це моя думка, що вони зомбовані всі. Знаєте, мабуть, їх готували до цього всього, тому що ну, не може бути, щоб свої рідні і тебе звинувачили, що це ми розпочали війну. Я казала, як це таке взагалі може бути? Не може такого бути, вони не чують мене. Одна в Хабаровській, одна була в Санкт-Петербурзі, ну, це родичі такі мої, да? Ну, багато там. От. А я що? А я, Хабаровська теж спочатку на мене там казала, але з часом, да, вона зрозуміла, що це не так. І зараз я вже потрошку починаю спілкуватися з нею. А ті, що мене не розуміють, звісно, я не спілкуюся, бо це тільки буде стрес і більш нічого. Вони не розуміють цього. А все-таки, знаєте, ну час покаже, розсудить нас, що не можна. Ми, як люди, ну ми повинні розуміти, що вони зомбовані, ми себе захищаємо. І з часом ми зрозуміємо. Але, знаєте, так сказати, ви все і ми з вами не будемо спілкуватися, ну не можна так, це моя думка. Все одно ми повинні спілкуватися. Пішли нахуй в росіяни, того що, ну, типу, це не люди. Я не вважаю росіян людьми, і я помічаю навіть от серед своїх знайомих, які ніколи не були жорстокими. Я не жорстока людина. Я можу, якщо ви знаєте фільм «Життя та ціль собаки», там, де на початку, типу, перші 40 секунд собака помирає. От я розридалася на 40 секундах фільму. Я ридаю, коли бачу кожну підбиту собаку, але я отримую задоволення від підбитих русаків, назвемо це так. Тому що, ну, типу, вони не люди. Вони мають отримати те, на що вони заслуговують, а заслуговують вони небагато. От. Ой. Ругатись можна? Ну, тоді так само, як і всі. Росія – це дно. І саме велика мрія – це щоб уніштожити ті болота взагалі, щоб їх не существувало. Ну, коротше. Хороший русский – це мертвий русский. Така моя відповідь.